П'ятниця, 23 вересня, зненацька в небі над Одесою, незвичне тарахтіння та починає працювати наше ППО. Так відбулася перша атака дронів камікадзе. Один дрон наші військові збили над морем, а ось два інші все ж таки влучили в адмінбудівлю. В результаті одна цивільна людина загинула, а навколишні будинки пошкоджені. Я, виходить, все пластикове окно, все потріскалося, всі пакети. Всі іменно в шокі. Отакої от вот. Згодом з'ясувалося, йдеться про дрони камікадзе типу «Шахід-136» виробництво Іран. Це так званий баражуючий боєприпас. За заданими координатами він летить до цілі, влучає та вибухає. І хоча це не є високотехнологічною зброєю, кажуть експерти, небезпеку все ж таки несе. Адже в бойовій частині 40 кілограмів вибухівки. Це досить серйозна така потужність, яка здатна, наприклад, знищити навіть танк. А якщо використовувати по будівлі, то це фактично досить серйозні також руйнування цієї будівлі здійснюється. Починаючи з минулого тижня, рашисти випустили по наших землях вже 29 таких шахідів. 19 з них збили, решта влучили по різних об'єктах. Крім Одещини, ворог атакував ними Миколаївщину та райони поблизу Нікополя. За наявними у нас даними, їх дальність польотів може сягати від 900 до 2,5 тисяч кілометрів. Тому саме і виправдовується, що вони застосовуються наразі по південних регіонах, оскільки запускаються з тимчасово окупованої території, тобто і відстань відповідна. Підступність таких дронів в тому, що летять вони доволі низько, тому засоби протиповітряної оборони не завжди їх швидко виявляють. Крім того, кажуть експерти, підрозділи ППО просто ще не встигли напрацювати відповідні алгоритми протидії. До того ж, дрони камікадзе атакують групами. Це може бути від 5 до 10 БПЛА, навіть більше. Тому їм, коли їх велика кількість, їм набагато легше саме проривати протиповітряну оборону. Після того, як алгоритми повністю будуть відпрацьовані, я гадаю, що боротьба з ними буде набагато ефективнішою. Військові підтверджують, вже шукають слабкі місця шахідів. Працює по ним різні способи влучання, в тому числі і стрілецька зброя, і кулемети, їх висота, як правило, дозволяє влучити із такої зброї також. Ті дрони, які були збиті, дрони камікадзе, наразі вивчаються нашими фахівцями для того, щоб знайти максимально ефективний спосіб протидії. Населення ж просять, якщо почули характерний звук наближення таких дронів, залишити територію поблизу об'єктів критичної інфраструктури та адмінбудівель. Тому під час тривоги прошу знаходитись в укритті, не стояти на вулиці та дивитись, куди він летить. Ці дрони можуть вибухнути у будь-який момент і нанести суттєве пошкодження на великому радіусі. Чому ж ворог перейшов до такої тактики? Експерти кажуть, росіянам вже просто критично не вистачає ракетної зброї, адже українська ППО вдало знищує усі ці калібри та онікси. А зараз вони мають ось такий дешевий варіант, щоб здійснювати не тільки, наприклад, терор місцевого населення, терор цивільної інфраструктури і так далі, а й намагатися ще здійснювати нанесення ударів по об'єктам, які мають якийсь стосунок до військової інфраструктури. Президент Володимир Зеленський вже доручив МЗС відреагувати на факти використання російськими військовими озброєння іранського виробництва. Мовляв, це кроки Ірану проти суверенітету, територіальної цілісності нашої держави та життя українців. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.